Храмове свято на Різдво Пресвятої Богородиці відзначають в Кобиловолоках Теребовлянської громади. Сьогодні вперше святкували за новим календарем. На військовому цвинтарі «Пантеон героїв» у Тернополі почали встановлювати пам'ятні знаки. Чи безпечно їздити рейсовими автобусами зі станції Тернопіль? Працівники відділу безпеки дорожнього руху перевіряють громадський транспорт. Жителька Кобиловолок Теребовлянської громади Ірина Когут збирає трьох синів до церкви. Сьогодні в селі вперше відзначають храмове свято за новим календарем. Ми збираємось до церкви, ну, трошки нам незвично, тому що перший рік його так перенесли, все було 21 вересня, сьогодні 8 вересня, але нам це підходить. У дитини моїй також сьогодні день народження, що нам також подвійне свято. Дуже люблю ходити до церкви. Там бабці наші співають. До храму Святого Воскресіння Православної Церкви України Ірина вирушає з батьками та дітьми. Службу Божу прийшли жительки села Ольга Бунца і Мирослава Українець. Про святкування за новим календарем говорять так. Дуже гарно, що перенесли, що ми святкуємо зараз свято Богородиці, Діви Марії. Всій світ так святкує. Аби провести цю святкову літургію, єпископ Павло Кравчук каже, запросив ще 8 священників – з Тернопільсько-Теребовлянської, Тернопільсько-Бучацької та Тернопільської єпархій. Серед них – священнослужитель Свято-Троїцького духовного центру з Тернополя Богдан Заєць. Святитель Андрій Кримський сказав, що Різдво Богородиці – це величне свято, яке відкриває, дає початок всім іншим святам, яке є дверима до милосердя Божого. Владика Павло розповідає, церковний календар за новим стилем вже отримали. Є календарі, слава Богу, митрополія забезпечила на перехід на новий календар достатньо. Календарі є. Тернопільські отці трошки так само підсобили. Для церкви фактично не змінилося нічого. Як ми вшановували Богородицю, так і ми вшановуємо. Для людей, можливо, змінилося, бо непривично. І для мене непривично. Ну, поки на перших початках. Потім, якщо як ми війшли в літургію, як ми забули, що ми не того числа святкуємо, все стало на місце. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Перші пам'ятні знаки встановили на військовому цвинтарі «Пантеон героїв», що на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Пантеон присвятили воїнам, які брали участь у російсько-українській війні. Один із перших пам'ятних знаків у пантеоні встановили командиру відділення протитанкового дивізіону штурмового батальйону «Айдар» Віталію Дереху. Він загинув біля Попасної на Луганщині 28 травня 2022 року, розповіла подруга Віталія Дар'я Веретюк. Жінка долучилася до створення проєкту «Пантеону героїв». Встановлені перші 5 кам'яних пам'ятних хрестів вже на похованнях наших військових. Чудово, що наша спільнота, громада і влада дійшли спільного рішення, що ми маємо прямувати до загальносвітових стандартів і до того, як загалом військові поховання облаштовані у світі, дослідивши цю практику, виокремивши ключові риси таких процесів, ми вирішили таке реалізувати і тут, аби гідно вшанувати пам'ять наших захисників і борців за свободу України. Від початку повномасштабного вторгнення тут поховали 121 бійця. На реконструкцію пантеону героїв з міського бюджету виділили 14 мільйонів гривень, розповів директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. У селі Ігровиця Білецької громади цього року з поля площею 70 гектарів зібрали майже 400 тонн ріпака, розповідає аграрій Петро Литвин. Ми закрилися на рівні 5,5 тонни з гектара. Хоча минулого року у нас був кращий результат – 6,2 тонни з гектара. Як ви можете
чути 5,5, 6,2 – це досить хороший результат, бо як середня урожайність в межах 3 тонн – 3 і плюс. У сільськогосподарському товаристві Петра Литвина цю культуру засівали протягом 6 років. Цьогоріч, каже, озимого ріпака не сіяли. Ріпак – дуже дорога культура в вирощуванні. В середньому в нас в господарстві на один гектар ріпаку потрібно вложити 50 тисяч гривень. Це є собівартість, і це така, як би сказати, скупа собівартість. Ми будемо вибирати культури такі, в яких собівартість одного гектара нижча. Це не з тою метою, щоб більше заробити, це з тою метою, щоб менше втратити. Бо зараз дуже великі ризики є для аграріїв, та й для всіх. Війна на дворі, будьмо відверті. І тому, коли менше вкладеш, це є більша ймовірність менше втратити. А ріпак не досить і погода, і економіка, і ринок. Загалом в області вже завершили посів озимого ріпака. Цьогоріч цією культурою засіяли площу понад 72 тисячі гектарів, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. За його словами, це на 23 тисячі гектарів менше, ніж минулого року. Обсяги посіву в попередньому році були значно більші. Це майже 95 тисяч гектарів було залучено. І валовий збір на сьогоднішній день, за попередніми даними, це 365 тисяч тонн. Якщо говорити в порівнянні до попереднього року, це плюс 77 тисяч або майже 20, четверть, більше, ніж четверть рази збільшено обсяги виробництва ріпака. Ріпак, чим він цікавий для аграрії, це практично, будемо казати, перша культура, яка збирається, перша культура, яка приносить кошти, яка дозволяє здійснити посів озимини, зібрати зернові культури. На превеликий жаль, в зв'язку з війною, логістика, проблеми є. Проблеми в реалізації, тому десь більшість операторів, будемо казати, перенесли вивіз ріпака десь на жовтень місяць, тому буде трошки у нас проблеми із зберіганням. За словами Володимира Стахіва, зараз аграрії області готуються до збору сої, цукрового буряка та кукурудзи. Хотів би відмітити, що враховуючи проблеми з овочевою продукцією на сході країни, то аграрії в 4 рази збільшили площі посіву. Анастасія Кисіль, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. 14-річний Арсеній прийшов до музею російсько-української війни в Збаражі, щоб зареєструватися на забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Хочу зареєструватися. Прошу, бери анкетку. Сідай за комі. За кого ти хочеш бігти, щоб я тобі номерок видрукувала? Юрія Горайського. Добре. Це близький друг моєї мами і нашої сім'ї в загальному. Юрій Горайський загинув у 2016 році, захищаючи Україну. Під час розвідки на Маріупольському напрямку наштовхнувся на диверсійно-розвідувальну групу противника. Посмертно йому було присвоєно звання Герой України. В пам'ять про нього та інших героїв, полеглих у російсько-українській війні, у Збаражі організовують забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Дивись, твій номерок 114 за Юрія Горайського. Бути в спортивній формі, чи там шорти, футболка, в залежності подивишся, які погодні умови. Кросівки зручні, водичку мати з собою, гарний настрій. 13-річний Микола каже, бігтиме за героя Небесної Сотні Назара Войтовича. Через те, що він наймолодший учасник Майдану, йому було 17 на той момент, як він загинув. На питання, як готується до забігу, хлопець відповів. Я кожен вечір ходжу на стадіон бігати. Вперше в такому забігу братиме участь поліцейський зі Збаража Андрій Шпак. Щоб якось виразити повагу до воїнів, які захищають нас і які погинули. Ми одна велика сім'я, загинув чийсь чоловік, чийсь брат, це також для нас якби родичі. Ми всі велика сім'я. Андрій каже, бігтиме за загиблого Андрія Рольського. 21-річний воїн загинув в липні цього року в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району. Організаторка забігу, працівниця музею російсько-української війни Івана Козира, каже, наразі на захід зареєструвалися 200 людей. У нас багато є діток, які будуть бігти за своїх батьків.
є учасниками внучка, яка буде бігти за свого дідуся. Село Травневе, 30 діток будуть бігти в себе вдома, в селі дистанцію, за Назарія Войтовича. Навіть з Америки є учасниця, яка буде бігти за нашого земляка Вадима Кравчука. Від початку російсько-української війни це є 44 загиблих зі Збаразької громади і сюди ще два герої Небесної Сотні. Бігтимуть учасники дистанцію в 2 кілометри. Ми будемо починати стартувати із Збаразького центрального стадіону, потім паркова зона державного заповідника, національні замки Тернопілля і повернення, фініш, так якби теж на стадіоні, де будуть зустрічати учасників забігу рідні загиблих героїв. Завершити забіг планують на Алеї Героїв, яку відкрили в Збаражі цього року, каже Іванна Козира. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Старший лейтенант поліції Бригад Тарас. Відійдіть, будь ласка, документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс, протокол обов'язкового технічного контролю, ОТК, паспорт маршруту. Я зрозумів, права в дії, а все решта проблем. Так. Так, можна. На автовокзалі старший лейтенант поліції Тарас Поріжок перевіряє документи у водія. Сьогодні представники відділу безпеки дорожнього руху проводять огляд рейсових автобусів. Про це повідомила виконувачка обов'язків речниці патрульної поліції в області Ольга Гаврилюк. У водіїв перевіряються дозвільні документи, також страховий поліс, також страхівка на пасажирів, також технічний стан транспортних засобів перед виїздом. Старший інспектор Володимир Звариш здійснює вимірювання протектора шин. Безпосередньо ми вимірюємо лише ті транспортні засоби, які проходять технічний огляд, тобто автобуси в даному випадку проходять його двічі на рік, оскільки під час технічного огляду безпосередньо відбуваються заміри тих всіх величин. Крім один з цих приладів, це є штангний глибиномір. В даному випадку ви бачите показник 10 см, це хороший протектор. Допустима норма для маршрутних транспортних засобів не менше, ніж 2 міліметри має бути. Водій Володимир Ващишин їздить за маршрутом Тернопіль-Івано-Франківськ. Чоловік розповідає, проблем із документами не виникало. У мене все завжди в нормі. Я вже проробив купу років на автобусах, їздив на місці, їздив на таких рейсах, не сюди на Тернопіль, їздив на Сатанів. Так що, Богу дякувати, все нормально. Ольга Гаврилюк розповіла про найчастіші порушення у водіїв. Найчастішими порушеннями є те, що несправність технічна. Технічна несправність, наприклад, там от на рахунок тих протектору шин. В документах, наприклад, страховий поліс може бути протермінований. Такі заходи проводяться на постійній основі для забезпечення безпеки дорожнього руху, а також для зменшення аварійності. Це необхідно для дотримання законності водіями, а також для того, щоб пасажири відчували себе в безпеці. Продовж дня інспектори відділу безпеки дорожнього руху здійснили перевірку 8 рейсових автобусів. Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопільській області відновили набір та навчання поліцейських офіцерів, які працюватимуть у громадах. Проєкт призупинили, коли почалась повномасштабна війна. Про це під час брифінгу розповів начальник сектору взаємодії з громадами обласної поліції Дмитро Адамович. За його словами, цього року поліцейські працюватимуть у 26 громадах. Ми рік починали з 3 поліцейськими цих громадах. Станом на зараз у нас є фактично 20, які вже вивчені і призначені. 10 ще поїхало на навчання і конкурс оголошений ще на 15 вакантних посад. Приміщення для офіцера має надати громада, каже Дмитро Адамович. Він розповів, які вимоги до кандидатів на цю посаду. Стаж роботи не менше 1,5 роки, вища освіта і наявність посвідчення водія з водійським стажем і достатній рівень фізичної підготовки. За словами Дмитра Адамовича, зараз у громадах області працюють 17 поліцейських. Від початку року вони склали майже 600 адміністративних протоколів. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.